Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Щоденник здоров'я». І сьогодні в цьому випуску ми поговоримо про головний біль. Це те, що, напевно, кожну людину турбує чи не щодня, які ж її причини, лікування. Про це нам розкаже лікарка-неврологиня Мирослава Гирівець. Вітаю. Доброго дня. Так, дійсно, біль голови – це надзвичайно часта скарга, з яким пацієнти звертаються до лікарів різного профілю. І про важливість цього болю голови навіть говорить про те, що є така міжнародна асоціація болю голови і навіть міжнародна класифікація болю голови. Зокрема, останній її перегляд був у 2018 році. В ній детально описані причини болю голови, різновиди і, що дуже важливо, дані діагностичні критерії кожного з болю голови. Щоб уявляти цю проблему, просто скажу, що сама ця класифікація, тобто без лікування, вона займає так більше 200 сторінок, щоб розуміти цю проблему для медичної спільноти взагалі. Ця класифікація, вона є в вільному доступі англійською мовою, тому при бажанні можна з нею ознайомитися. Пані Мирославо, які ж причини болю голови? Є дві великі групи, тобто ми розрізняємо первинний біль голови, тобто коли ми не знаходимо причину, незважаючи на використання додаткових методів обстеження, і вторинний біль голови. До первинного болю голови розглянемо найчастіше, що відноситься. Це відноситься мігрень, відноситься біль голови напруги, а також кластерний біль голови. Хоча їх набагато більше, але ці три види найбільш часто зустрічаються у пацієнтів. Ну, а з якими видами зустрічаєтеся ви найчастіше в своїй практиці? Ну, думаю, не лише я, а і всі неврологи, які сидять на прийомі, в тому числі і сімейні лікарі. Дані наші не суперечать даним статистики, найчастіше зустрічається біль голови напруги. І я впевнена, що і у вас, і у мене він одноразово в житті та був. Якщо ми візьмемо відсотки, то він складає 30-78% болю голови взагалі. Що ж це за такий біль? Це біль голови, який локалізується в двох частинах, тобто голова болить вся, і носить він такий стискаючий, давлячий характер, ніби наділи обруч на голову, немає нудоти або блювоти. І цей біль, як правило, такої помірної інтенсивності. І що саме цікаве, що фізичні навантаження не погіршують біль. Тобто навіть деколи людина пройдеться, їй стає легше. Цей біль, він переважно виникає в другу половину дня. І буває епізодичний, тобто зустрічається найчасто, і хронічний. Про хронічний ми говоримо, коли ми маємо не менше, чим 15 нападів болю голови протягом місяця за останні 3 місяці. Ну і епізодичний, відповідно, менше. Тому саме цей вид болю голови зустрічається найчастіше. Чому ж він виникає? Він виникає внаслідок перенапруження м'язів шиї, перекраніальних м'язів, тобто всі ми зараз з вами майже сидимо за комп'ютерами. І має місце також стресовий фактор. Тобто поєднання цих двох факторів і дає нам цей біль. Часто ми проходимо з роботи, так і нас болить голова. Так от мова йде якраз про цей біль голови напруги. Якщо ми говоримо за другий тип первинного болю голови – це мігрень. Мігрень – це нападоподібний біль голови. І з перекладу з давньогрецької – це гемікраніус. Так? Це гемікранія, це біль половини голови. Це якщо ми говоримо про типовий біль. Оцей біль буде інтенсивний, він буде з нудотою, блювотою, з фоно- та фотофобією. Тобто пацієнтові захочеться лягти і десь закритися в темній кімнаті, щоб його ніхто не чіпав. Мігрень, на відміну від болю голови напруги, фізичні навантаження будуть погіршувати стан. Тобто людина не буде хотіти пройтися, вона навпаки буде хотіти прилягти. І, відповідно, лікування одного і другого виду первинного болю голови, вони різні. Які методи дослідження варто використати, аби підтвердити той чи інший діагноз?
Ну, знову ж, починаємо зі збору анамнеза, тобто, як давно болить, яка інтенсивність болю у пацієнта. Якщо ми говоримо за первинний біль голови, то тут додаткові методи обстеження не виявлять ніякої патології. І якщо й будуть якісь незначні відхилення, там, чи в загальноклінічних аналізах, чи вже в радіологічних, то вони не будуть впливати, не будуть причиною того первинного болю голови. Тому він і називається первинний, тому що ми не знаходимо причину цього болю. До речі, якщо вже повертатися до цієї ж мігрені, то ми розглянули тільки таку, знаєте, класичну форму, але є, звичайно, і ретинальна форма мігрені, і офтальмоплегічна, і абдомінальна навіть, тобто це може бути напад болю голови в животі. Але знову ж він має чіткі діагностичні критерії, тобто знову ж болить від 4 до 72 години, це напад однотипний, як правило, з підліткового віку починається, і ми обстежили пацієнта, але ніякої патології в животі ми не знайшли. Це стосується первинного болю. Ну, а стосовно вторинного болю голови, як тут поставити діагноз? Стосовно вторинного болю, якраз тут додаткові методи обстеження і виявлять нам причину. Тобто це можуть бути судинні захворювання головного мозку, це може бути посттравматичний біль голови, наприклад, була якась черепно-мозкова травма. Це може бути біль голови, наприклад, наслідок гіпертонічної хвороби, дуже часто піднімається тиск, у людини болить голова. Це може бути у пацієнтів з цукровим діабетом, може бути у пацієнтів з анемією, тобто коли маємо низький гемоглобін. Це може бути з захворювання інших внутрішніх органів, тобто тут ми вже маємо якусь патологію, яка призводить до цього болю. І відповідно, знову ж використовуючи додаткові методи обстеження, загальний аналіз, загальноклінічні, біохімічні, ультразвукові, чи знову ж МРТ чи КТ голови, ми знаходимо цю причину цього болю голови. Що ж має насторожити людину, щоб вона чим швидше звернулася до лікаря? Бо знаєте, біль дійсно поболіла голова, випили таблеточку і забули. Але ж для того, щоб не пропустити той момент і не нашкодити здоров'ю. Має насторожити пацієнта, звичайно, біль сильної інтенсивності, особливо який виник вперше. Це так званий громоподібний біль голови або наче удар сокирою. Тоді ми можемо говорити про підозру на гостре порушення мозкового кровобігу, зокрема субарахноїдальний крововилив. Це може бути взагалі, коли біль змінює характер. От так, як кажете, людину болить час від часу голова, вона знає, що в неї є там чи гіпертонічна хвороба, чи інше захворювання, але тут біль змінив свій характер. Це біль, який не проходить, незважаючи на прийом нестероїдних протизапальних препаратів. Це біль, який який може бути викликаний іншими захворюваннями. Тобто це може бути підйом температури, це може бути біль у м'язах, це може бути якась уже вогнищева неврологічна симптоматика, тобто хворого болить голова, але, наприклад, потерпла якась половина тіла, є виражена нудота, блювота, є якісь порушення зору і так далі. Тобто додаткові симптоми до цього болю голови мають насторожити пацієнта і ставити звернутися невідкладно за медичною допомогою. Ну, і як же ж лікувати? Які основні принципи лікування? І чи є профілактика головного болю? Якщо ми говоримо за первинний біль голови, то також розрізняємо лікування гострого болю, ну і хронічного. Якщо ми, наприклад, говоримо за епізодичний біль голови напруги, то звичайно, що пацієнт може собі час від часу взяти щось із нестероїдних протизапальних препаратів, але знову враховуючи те, що чи немає він якихось додаткових інших захворювань, проблем з шлунком і так далі. Тобто це може бути ібупрофен, це може бути парацетамол, який пацієнт може прийняти. Якщо ми говоримо за хронічний біль голови напруги, то звичайно, що це є, ну, по-перше, зміна, да, зручне крісло, да, за яким він там сидить, той пацієнт. Це фізична помірна дозована активність. Хорошим способом є так звана скандинавська хода для пацієнтів. І вже призначення ліків, ну, все-таки це вирішить лікар-невролог чи сімейний лікар. Це можуть бути різні групи препаратів, які будуть призначатися профілактично. Якщо ми говоримо за мігрень, то знову ж ми маємо лікування самого нападу і профілактично.
токсичне. Тут першою лінією також можуть йти нестероїдні протизапальні препарати, або якщо вони не допомагають, то можуть йти специфічні препарати при мігрені, вони називаються триптани, вони є в різних формах і будуть застосовуватися саме під час нападу. І профілактично це можуть бути бета-адреноблокатори призначені, можуть бути призначені антиконвульсанти чи антидепресанти, вже також в залежності від огляду пацієнта і і інших захворювань, які цей пацієнт має. Якщо ж ми говоримо за вторинний біль голови, то, звичайно, тут ми лікуємо основну причину. Тобто, вилікувавши там той же інсульт, чи ту ж травму, чи ту ж інфекцію, то і біль голови, відповідно, зменшиться і не буде турбувати пацієнта. Що ж, дякуємо вам за таку інформативну розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Будьте здорові!